Ладно, весело та воно весело з цими комарами, але давайте повертатися до реальності і тут поговоримо про Авдіївку. Росіяни продовжують тиснути на місто з півночі та півдня, і ситуація в місті щодня погіршується. Про це пишуть аналітики Deep State. Вони кажуть, що в росіян є два союзники – це мороз і туман. І саме цими чинниками вони часто користуються, проводячи свої штурми, де останній раз зіграв важливу роль в битві за Авдіївку. 10-11 лютого росіяни, користуючись туманом, накрили Авдіївку та околиці, розпочали штурмові дії в багатьох місцях. 12 лютого відбулося насичення особовим складом, а одна ворожа група майже доїхала до Індустріального проспекту. Напередодні росіяни посилили тиск, зокрема, атакували «Зеніт». Ці атаки було відбито, на відміну від флангів. На півночі окупанти продавлюють район дач та автобази. Таким чином їм вдалося перерізати трасу, яку і так було небезпечно використовувати. Це пишуть аналітики Deep State, я ще раз підкреслю. Ситуація в Авдіївці щодня погіршується, логістика сьогодні перебуває повністю під вогневим контролем росіян, і через це заїзд та виїзд в місто – це в буквальному сенсі лотерея. І варто ухвалювати рішення, які в першу чергу збережуть найцінніше – це життя наших бійців, і не перетворювати Авдіївку на чергову, так би мовити, фортецю з піснями та віршами. Це, ви бачите на відео, це мікрорайон Хімік. Так от, напередодні і Зеленський про це сказав в своєму зверненні. Новий головком Олександр Сирський разом з міністром оборони Рустемом Умєровим відвідали військові частини і підрозділи, які тримають оборону на Авдіївському напрямку та Куп'янському напрямках. Оперативна обстановка там надзвичайно складна та напружена, повідомив Сирський. Окупанти продовжують нарощувати свої зусилля, мають чисельність перевагу в особовому складі, не рахуються із втратами та продовжують застосовувати тактику м'ясних штурмів. З міністром оборони України заслухали вони командирів бригад, тактичних груп та угрупувань, які ведуть оборонні дії в надзвичайно складних умовах. Проаналізували наявні ресурси та потреби українських військ на цих двох напрямках. Але про те, що Авдіївка вже буквально ледве тримається, про це кажуть вже, або принаймні натякають всі. Ось аналітик Наалсіо також заявив, що втрати техніки у росіян в боях за Авдіївку в 13 разів більше, ніж українські. Він оприлюднив дані щодо візуально підтверджених втрат обох сторін, починаючи з 10 жовтня минулого року і закінчуючи 9 січня цього року. Загальна кількість знищеної російської техніки – 655 одиниць. При цьому втрати Збройних сил України – це орієнтовно 50 одиниць важкої техніки. Так, в нас сьогодні щось з гостями складається певна проблема, чекаємо, має долучитися з хвилину на хвилину. Але я нагадаю, що напередодні росіяни також почали розганяти історію про те, що відбувається у Селидовому, ну і, зокрема, що відбувається в Авдіївці. Дмитро Лиховій, речник Таврії, і він в своєму Фейсбуці написав вночі, буквально роз'яснив про те, чому наші війська так тримають Авдіївку. Він пояснив, що Росія вчиняє нові злочини, воює не лише м'ясом, залізом і вогнем, а ще й брехнею. Він просто перелічив ту кількість обстрілів, яких зазнала те ж саме Селидове. І тут росіяни, я просто нагадаю, що вони почали розганяти, що, мовляв, вони вдарили по полігону, який буквально за 20 кілометрів від найгарячішої лінії фронту перебуває, там від Авдіївського напрямку, і що 1500, казали про 1500 знищених українських військових, насправді все це спростувало спростували наші військові, це спростувало наше командування. І Лиховій пише ось що важливо, прям великим капсом він пише, що не було такого взагалі. Ба більше, російські пабліки, вони почали розганяти своє ІПСО щодо Селидового раніше, ніж російські війська завдали удару по населеному пункту. Тому ну, на даний момент, що можна казати про Авдіївку, ну, це все один і той самий насправді напрямок. І що тут можна про це казати, то якщо вони отримають Авдіївку, то, мовляв, далі для них буде відкритий більш ширший плацдарм. До Авдіївки там відбулася ротація, 110-ту бригаду заміняють інші, але тим не менш поки що офіційно не говорять, яка саме, хто саме прийшов на заміну. Форбс писала про те, що 3-я штурмова бригада прийшла на заміну в Авдіївку, і, відповідно, вони там будуть допомагати стримувати росіян. Але ось про цю головну, насправді, артерію, дорогу щодо постачання пишуть аналітики, що вона зараз перебуває під вогневим контролем російських окупантів. Вони не контролюють її фізично, але прострілюють. Крім того, що Лиховій ще сказав? Він якраз таки за цю основну логістичну артерію в Авдіївці каже, що кацапи можуть її перерізати. І вже зараз передбачені запасні логістичні шляхи. Станом на зараз ситуація на лінії бойового зіткнення динамічна і може змінюватися буквально щогодини. На той випадок, якщо основну логістичну артерію переріже противник, командування передбачило запасні шляхи постачання. В Авдіївці кілька днів тривають вуличні бої, тому обстановка насправді диктує певну зміну тактики. Ну, зараз подейкують насправді там про різне, що, зокрема, чому туди йде підкріплення? Там не підкріплення, насправді, там ротація. Чому, мовляв, вона йде? Це щоб допомогти втримати з одного напрямку росіян і допомогти нашим підрозділам вийти безпечно з цього міста. Але якщо, насправді, подивитися мапу Deep State, то там можна побачити, ну, зараз оперативно, на жаль, ми її не виведемо, тому намагаємося зв'язатися з нашим військовим експертом, оскільки тут важливо розуміти, наскільки нам потрібно зараз тримати Авдіївку. І от ось аналітики, зокрема аналітики Deep State, про що кажуть, що та чи потрібно нам робити з неї ту ж саму фортецю Бахмут, як було раніше. Ага, а зараз нам режисер і допоможе, мабуть, із мапою Deep State, щоб ми її показали, що відбувається. Яка ситуація навколо Авдіївки зараз? Скажіть тільки мені, будь ласка, от буде в нас чи не буде? В нас сьогодні так дуже-дуже-дуже все плотненько відбувається в нашому прямому етері, тому в нас насправді на кожного гостя не так багато часу, оскільки і в них не багато часу. Так, давайте покажемо Deep State мапу, яким чином зараз оточена Авдіївка, буквально зі всіх боків ви можете це побачити. От зараз там така ситуація, і росіяни продовжують там наступати і продовжують закидувати гарматним м'ясом. М'яса в них багато. Бачите, от вони потрохи, на жаль, просуваються. І знаєте, я сьогодні теж про це думала. В росіян немає великих успіхів. Тобто вони там не досягають своєї великої мети. І, по суті, вони там мають, так, захоплюють, окуповують, а перед цим знищують одне українське невелике, насправді, місто за рік. Минулого року це був Бахмут, ну і поруч з ним там був Соледар, так, одразу відійшов в руки окупантів, на жаль. От цього року в них мета дотиснути Авдіївку. Ну, там подейкували про те, що до виборів президента, так би мовити, виборів, так би мовити, президента. Такого собі утворення Російська Федерація принести перемогу до цих виборів і сказати: о, бачите, ми там Авдіївку захопили, але вони це місто просто стирають з лиця землі. Так, давайте вже доєднувати нашого військового експерта. Олексій Гетьман з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас. У нас так небагато часу вийшло, поки налагодили зв'язок. Зв'язок ледь, бачите, на руках просто тримається. Чомусь. Але дякую, що ви таки знайшли змогу долучитися, тому що сьогодні насправді важливо говорити про те, що відбувається, зокрема, на Авдіївському напрямку, і чи існує там реальна загроза, що наші військові можуть опинитися, ну, в так званому котлі, так, бути оточеними Російською Федерацією, і чи не станеться там, не дай Боже, чесно, якась ще трагедія, там, на кшталт, умовно, Дебальцевого, так? Чи потрібно нам утримувати Авдіївку на даний момент, на вашу думку? І якщо росіяни її таки захоплять, то які наслідки будуть для нашого фронту? Дуже багато питань одразу задали. Ну, по-перше, чи варто нам її утримати? Так, її варто утримати, бо це панівна висота. З тієї висоти ми можемо тримати під вогневим контролем місто Донецьк. Ми цього не робили, ми не обстрілювали місто Донецьк, але росіяни розуміють, що ми можемо це зробити, артилерія туди може добити, і вони там не будують ніяких потужних військових хабів, чи складів, чи штабів, чи що там їм заманеться, але хотілося б їм це робити, тому що там є і світло, і тепло, і електрика, все, що треба, вода, тобто всі комунікації, і там, звісно, зручно щось тримати, склади, чи якісь казарми, чи навіть штаби. Не роблять вони цього. Тому з 2014 року вони намагаються з цих позицій нас вичавити. Ну, от 10 жовтня минулого року почались масштабні вже такі серйозні наступальні дії, більше ніж 10 років майже до цього. І гарнізон Авдіївки знаходиться в напівоточеному стані. Чи є сенс його тримати далі? Ну, звісно, є сенс. Ще тому, що там ворог несе великі втрати. Вони втратили на сьогодні, починаючи з 10 жовтня, вже більше, ніж Радянський Союз втратив під час війни в Афганістані за 10 років. Тобто тоді були втрати 14,5 тисяч, Радянський Союз втратив під Авдіївкою, москалі втратили вже більше 17 тисяч. Тому завдання будь-якої армії під час війни – нищити армію ворога. Там нам це вдається, ну, більш-менш вдало. Чи несемо ми там великі втрати? Ні. Великі втрати ми там не несемо. Є по всій ділянці фронту. Ці розмови про те, що давайте відійдемо, щоб не нести втрати, ну ми відійдемо, а що ворог припинить бойові дії, ну ми відійшли, він підсунеться туди, куди ми відійдемо, і там теж будуть бої, він буде намагатися рухатись далі, там теж будуть, на жаль, втрати. Чи ми можемо відійти на позиції більш укріплені? Ну, якщо вони вже побудовані, були розмови, що їх будують, то, звісно, так. Хоча сам по собі Коксохім, тобто промзона, це вже є фортеця, і вона дуже потужна, 1,5-метрові стіни, декілька поверхів під землею, де можна, ну, пересидіти обстріли. Тому навряд чи ми, якщо відійдемо, відійдемо на більш потужні фортифікаційні позиції. Чи можемо ми там опинитись в оточенні? Ну, зараз вони начебто вже вийшли на трасу, яка підживлювала наш гарнізон, тобто Р-05-05, і цілком можливо, що нам буде, ну, майже неможливо щось постачати туди, ну, безпосередньо в Авдіївку, мається на увазі снаряди, набої, їжу, воду, ну, все, що необхідно для того, щоб там гарнізон існував. Ну, якщо так може трапитись, то тоді, звісно, треба буде відходити, якщо і далі продовжиться це оточення, щоб ми не опинилися в повному оточенні. Але вже є відкрита інформація про те, що туди додалась ще одна бригада, 3-я механізована бригада, ми дуже добре її знаємо, вона показала себе як дуже потужне військове об'єднання, ну, військовий підрозділ, тому можна очікувати, що ми призупинимо там ворога, а може навіть десь його відсунемо. Це вирішується, ну, найближчий день-два. Хоча одна бригада навряд чи зможе дуже суттєво там допомогти, давайте будемо, скажімо так, обережними в наших прогнозах, бо там щонайменше задіяно перший армійський корпус, це корпус з колаборантів, це корпус, ну, з тих людей, які з так званої Донецької Народної Республіки, хоча їх там вже небагато залишилось, і вони доповнюють росіянами безпосередньо вже всередині Російської Федерації. Ну, перевага росіян на цьому. Тому важко тримати оборону, але поки ми це можемо робити, це треба робити. Бо ще раз хочу повторити це. Хочу повторитися, щоб це запам'яталося, що якщо ми відійдемо кудись на там декілька кілометрів чи десятків кілометрів, там так само будуть бої. Там ми не можемо відійти тут, куди що у людей складається враження, що там йдуть під Авдіївкою бої. Ми відійшли і відійшли в місто, де боїв нема. Ми куди б ми не відійшли, бої там теж будуть продовжуватись. Питання, наскільки які ми несемо втрати під Авдіївкою, і які ми можемо нести втрати в іншому місті. Під Авдіївкою ми несемо ще раз незначні втрати, не більше ніж на будь-якій іншій ділянці фронту. Оце треба нам всім прийняти. Це не добре, що ми несемо втрати, але ми і в інших місцях, по всій 5 тисячі кілометрів, ми там теж несемо втрати. Що тут поробиш? Давайте ж війна все ж таки. Я ще зустрічала таку думку, буквально наостанок, що потрібно тримати Авдіївку, зокрема тому, що ми ж там стримуємо росіян, і якщо ми здамо це місто і росіяни туди зайдуть, то вони вивільнять ще ті сили, які в них залишилися, і зможуть перекинути на інші напрямки, щоб підсилювати і атакувати більшою силою на інших напрямках. Зокрема, там вони на Оріховському напрямку, зараз зустрічала вже інформацію, що вони там теж накопичили достатньо сили еквівалентно, як на Авдіївському, і готуються наші воїни до нового наступу з того напрямку, то ваша думка стосовно цієї тези, що нам Авдіївка потрібна, зокрема, щоб росіяни там робили собі м'ясорубку? Там же хлопці, які там же слово м'ясорубка не використовується, там використовується слово блендер. Тобто там набагато все серйозніше. А чи тримаємо? Так, дійсно, ми там примушуємо росіян тримати велику кількість військ. Вони ще роблять це місні штурми, штурм за штурмом, намагаються використовувати нові сили, тобто проводити так звану тактичну ротацію. Тобто група атакувала, ми її пошматували, вона відходить на поповнення, на перепочинок, а йде нова група. І так от група за групою, така карусель, вони постійно атакують по великому рахунку свіжими силами, повністю озброєними. Нам же, за виключенням того, що мала підійти ще одна бригада, ми тими самими силами тримали оборону, тобто для росіян один бій, а для нас кожна нова група – це ще один бій. І так декілька контактних боїв за добу, це виснажує і фізично, і морально дуже сильно. Олексію, дякую за те, що долучилися до етеру, дякую, що знайшли технічну можливість і час, тому ми стежимо там, що далі, і будемо чекати вже інформації безпосередньо від наших воїнів з Авдіївського напрямку, що там відбувається, і яка тактика росіян, і які там успіхи, чи навпаки ні. Дякую вам.